Дивани-розкладачки для евакуйованих, військових, волонтерів та тих, хто транзитом їде через Запоріжжя, обладнали в адміністративній будівлі Запорізького дитячого ботанічного саду. Приймають і разом із домашніми улюбленцями, або ж тварин також можуть взяти на тимчасову перетримку, розповіла директорка закладу Тамара Єрьоміна. Я з нею подружилась, і вона вже стала чуть лучше себе вести, але все одно. На мужчин кидається. Буська, ти Буська? Ти Буська, ти красивая, ти хороша дівчинка. Не бойся, не бойся, це я. Не бойся. Ще один прихисток для тварин розташований і в прибудові на подвір'ї. Хозяїн її знаходиться в нас на передовій. Він у нас просто безпокійний, він у нас привик к дому. Дуже багато зараз стало таких тваринок, які бігають голодні, видно, що вони були домашні, їх видно, що вони були домашні, але зараз вони без притулку. Приймають в ботанічному саду від людей, які виїжджають, і рослини. Спочатку вони на карантині, а потім їх розміщують поряд із наявними. Люди, як правило, рослинки віддають і кажуть, ми вже назавжди вам віддаємо. Ми зробимо такий куточок, де будемо підписувати, що цю рослинку подарувала така-то людина, і особливо, що це війна, період війни. Це дуже важливо. Далі Тамара Єрьоміна показує кухню, також комп'ютерний клас, де нині поставили розкладачки. Каже, загалом на ночівлю приходили 13 людей. Оце тут у нас розкладушки, і ще у нас 5 штук є розкладушок. От коли 7 чоловік тут ночували, ми всі 7 поставили сюди. Коли треба вночі накормити людей, ми їх кормимо тут для того, щоб світомаскування не було видно світла. Виносимо, якщо дуже багато людей, виносимо ще столи. Тут ми оборудовані у себе кухню. Якщо нам дзвонять зараніше, кажуть, що хтось приїде і треба приютити, то ми готуємо. А так ми кожного дня готуємо, тому що кожного дня хтось не приходить. Працевлаштували в ботанічному саду бухгалтеркою жительку Ірпеня Ірину Гречану. Жінка каже, виїхала напередодні повномасштабної війни 23 лютого до близьких в Запоріжжя і повернутися вже не змогла. Практично одразу через деякий час. Коли вже розпочалися ці дії, то вирішила працевлаштуватися, тому що повертатись було вже нікуди. Ну, знаю, що там є, ну, дом стоїть, але ж є такі, ну, значні пошкодження. Не можу сказати, які, тому що не була ще вдома. Також на території ботанічного саду обладнали і укриття, коли під час повітряної тривоги, коли лунає сирена, туди йдуть працівники закладу, а також мешканці сусідніх будинків. В один із таких днів, коли лунала сирена, побували там і журналісти Суспільного. Тут, якщо що, можна і прилягти, да? Тут у нас їда. Водичка приготовлена на всякий случай. З перших днів, як тільки стали ці тривожні сигнали, мешканці, які живуть біля нашого саду, у них нема своїх підвальних приміщень. І вони стали до мене звертатись, а якщо що, можна до вас. Нині в ботанічному саду працюють 120 людей. Є такі, хто робить це цілодобово або й взагалі тимчасово переїхав до закладу. Готують їсти, годують тварин, збирають гроші для військових власним коштом, розповіла Тамара Єрьоміна. Нагадаємо, 16 березня на територію Запорізького ботанічного саду влучила ракета. Травмованих не було. З 24 лютого заклад для відвідувачів зачинений. Новини на Суспільному. Запоріжжя.